27 грудня церква у календарі сьогодні згадує святих мучеників Тирса, Левкія, Филимона, Аполлонія, Аріана і Келеника. Діялося це у часи лютого переслідування християн, яке чинив Децій. До витанського міста Кесарії з Никомедії прибув лютий мучитель Кумквирій і почав мучити християн. Тоді перед ним став християнин Левкій і погрозив йому страшенною карою Бога Живого. Мучитель наказав схопити святого мученика і віддати на жорстокі муки, а потім за містом стяти його мечем. Тоді перед старостою став святий Тирс. Він хоч ще не був охрещений, бо лиш готувався, був оголошений до цього великого таїнства. Однак сміливо виповів мучителеві про всю його злобу, за що перетерпів нечувані муки. Святий Аполлоній, Филимон і Аріан постраждали в часи Діоклетіана. Аріан був старостою, він сам жорстоко мучив християн. Дорогі в Христі, неважливо, як наше життя десь складається у минулому, тому що на минуле ми не маємо впливу. Ми вплив маємо лише на майбутнє, яке залежить від хвилі теперішньої. Так само, як за прикладом цих святих. Пробуймо теперішньою хвилиною бути наверненими до Бога і Його прославляти в нашому житті.